На одеському головпоштампі погасили ще одну, вже четверту марку, присвячену війні з Росією. Вона отримала назву «Доброго вечора, ми з України». Ця фраза завдяки учаснику гурту «Даха Браха» Максиму Галаневичу та губернатору Миколаївщини Віталію Киму стала одним із символів героїчного спротиву окупантові. На марці візуалізована відома історія з Миколаївщини, коли українські селяни без зброї захопили ворожий танк. Це такий захід, на якому можна показати додатковий еталон аграрного фронту. І аграрії, ви знаєте, вони тягнуть і трактори, і БТРи, і іншу техніку. І вже з'явилися меми в інтернеті, що навіть аграрний фронт, тобто трактор, тягне Кремль. І ми сподіваємося, що наприкінці кінців ми обов'язково отримуємо дуже велику і правильну перемогу, але питання часу. Всього випустили 5 мільйонів примірників. Марку «Доброго вечора, ми з України», а також іншу тематичну продукцію можна придбати у відділеннях «Укрпошти». В ній продається нова продукція. Футболочки, відкривашки, магніти, є наклейки в продажі. Скоро з'являться зонтики з новою маркою «Добрий вечір, ми з України». У поштовому відділенні величезна кількість людей, охочих придбати пам'ятну марку. Хтось збирається відправити відповідного листа родичам чи друзям, а хтось просто збирає для себе як сувенірну продукцію. Мені дуже подобається, що марку випускають іменно в великому тиражі, тому що всі її покупають і будуть розсилати письма, в тому числі за границю. І це ще один спосіб показати, що у нас відбувається, представлення нас і нашої ситуації. По-перше, це фраза незламності нашого народу і в то же время його настроєння, яке ніколи не впаде і ніколи не зламаємо його ні фізично, ні морально. Відзначу, що урочистий захід супроводжувався перформансом, малюванням котиків, які стали трендом часів війни. Також всі охочі могли ознайомитися з виставкою фотографії «Неочевидна війна». Костянтин Гречаний, Олексій Прокопенко, телеканал «Репортер».